Міжнародний рейтинг наразі охоплює 31 тисячу вишів світу. Критерії – об'єктивні наукометричні показники діяльності учбового закладу. Місце Криворізького національного університету у цьому списку чим далі покращується. Вуз, який цьогоріч відзначатиме 100 років, підтвердив реноме одного з кращих університетів України. Ми стабільно у цьому рейтингу піднімаємося все вище і вище. І ось свіже видання 2022 року, яке буквально декілька днів тому було опубліковано, зафіксувало нашу позицію відносно інших українських університетів на 17-й позиції. А взагалі серед цих 31 тисяча університетів ми десь на 3600 місце отак приблизно розташовуємося. Причому, я хочу підкреслити, ми стабільно кожного року прогресивно піднімаємося і розвиваємося. І це дозволяє нам оцінювати більш прискіпливо нашу роботу, порівнювати нас з нашими колегами і координувати позицію в цьому такому найбільш авторитетному рейтингу. Головне досягнення вузу, каже його керівник, це наукові розробки. Відтак, престиж і рейтинг КНУ – це констатація досягнень і його наукових працівників. Можемо в окремих галузях нашої діяльності, зокрема в науково-дослідній, змагатись з найпрестижнішими вишами нашої країни. Якщо взяти окремо, скажімо, науково-дослідну роботу, то от по параметрам того, скільки наукових досліджень виконує кожен науково-педагогічний працівник, то ми практично в трійку входимо всіх університетів країни. Високий міжнародний рейтинг КНУ, каже Микола Ступнік, це безумовно і традиційні тісні зв'язки університету з колегами у Європі. Це співпраця зі студентами, це активність студентів у медіа веб-просторі, це подорожі студентів і їх примноження контактів. От ми зовсім недавно послідовно дві наших бригади студентські були на підвищенні свого рівня у Вриському технічному університеті і в Льовенському католицькому університеті в Бельгії, один з провідних університетів Західної Європи. І ось ця сума іміджів університету в різних вимірах, в різних площинах дає оцей комплекс уявлення, як університет сприймає оточуючий світ. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.